Австрійський дух в православному храмі з німецьким музичним серцем. У Дніпрі все складно, зате й цікаво. Гернот Пфандлер у ролі надзвичайного і повноважного посла Республіки Австрія в Україні лише 3 місяці Дніпра дістався вперше. Прийомом задоволений і приємно здивований. Ми обідали в одному з ресторанів Дніпра, і я побачив у меню знайомі австрійські страви. Я відчув себе як вдома. А потім з'ясувалося, що так є в багатьох закладах міста. Тут шанують австрійську культуру, і кінець кінцем це служить високій меті – зібрати гроші на розвиток культури. Заклади Дніпра дійсно збирають гроші на прохання товариства друзів філармонії, для чого впровадили спеціальне меню. Але і в долі будинку органної та камерної музики австрійці також беруть участь. Завдяки консулу пану Валерію Кіптику сьогодні відбувається цей проект. Сьогодні побачимо багато нових чудових фото, які раніше цього робити не могли. У нас з'явилась новенька плазма. Фаїна Пінсон, авторка сценарію та режисерка вистави, працювала над постановкою 8 місяців. Обсяг дослідницького матеріалу щодо Моцарта величезний – 12 тисяч різноманітних праць. Ми хочемо виразити своє уваження генію людства, який 3 століття покоряє своєю музикою весь світ. Він вдохновляє, він сонячний, він яркий, оптимістичний. І пусть нас озаряє музика. Вундеркінд Моцарт за клавесином, сцени зі світських салонів 18 століття, цікаві факти з життя родини Моцартів і, звісно, багато музики. Постановка об'єднала музикантів салонного оркестру «Рапсодія», ансамбля капельного співу «Орфеус», дитячий ансамбль «Перлинки», музикантів і вокалістів будинку органної камерної музики, а німецьке серце залу – король музичних інструментів – орган. Ольга Володимирова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.